Трагедія сталася у Новояворівську, у цій дев'ятиповерхівці. Саме тут 40-річний Олексій і жив зі своєю матір'ю, якій було 65. Сусіди мало спілкувалися із сім'єю, бо ті трималися осторонь. Того вечора ніхто навіть не почув, як син вбивав стареньку. Нічого такого, ніби спокійно тут. Нічого такого не відбувалося. Ну, я не знала, як сприйняти. Не повірила. Ще досі не вірю. Вже потім Олексій розповів слідчим, вдарив матір за те, що та впала і не могла підвестися. Він схопив палець у пенсіонерки і що є сили почав бити її, де бачили очі. А після цього пішов дивитися телевізор, саме у той час, коли його мама лежала поряд і помирала протягом 5 годин. Близько 7-8 ударів нанесено по всім частинам тіла. Зокрема, 3 удари по голові і декілька ударів по тілу. В розмові із сином не було помітно, що він шкодував про те, що він вчинив. Те, що матір вже не жива, син побачив тільки наступного ранку. Тоді сповістив рідних, а вони вже поліцію. Від коментарів дочка вбитої відмовляється. Які були стосунки між старенькою і її сином, і чому він її вбив, розказали сусіди. Він дуже гарно з мамою, от скільки він на вулиці, він дуже гарно поводився. Вони все разом, все по підручку ходили, він свою маму, вони гуляли тільки вдвох. От я бачила, вони гуляли вдвох. То все горілка робить, тому що він пив, приходили до нього колеги. Олексій зараз у СІЗО. Це була вже 6-та його судимість. За вбивство матері чоловік може сісти щонайменше на 10 років. Однак особливої провини за свій вчинок нелюд не відчуває.